Владу захисти білочанський ліс. Із таким гаслом з десяток екоактивістів сьогодні вийшли під стіни Кабінету міністрів. Річ у тім, що 2014-го президент підписав указ, згідно із яким білочанський ліс визнали частиною національного природного парку. Там не можна ані будувати, ані вирубувати дерева, ані розрізати територію на окремі клаптики для подальшого використання. Розпочалися суди із повернення незаконно вилучених ділянок до державної власності, але за 4 роки не з'явилося жодних документів, які б винесли межі ділянки парку в натуру на місцевості, тобто банально окреслили ліс. Межі в натуру! Межі в натуру! Через це велика частина лісу просто пішла під спилювання та забудову. Поки немає документів, суди неохоче приймають рішення у спірних територій, а там вже будують житлові квартали. У зволіканні звинувачить Міністерство екології. Те, що не виносяться межі в натуру, допомагає тим людям, які отримали ділянки в Білочанському лісі і перепродали їх. Це місцеві депутати, в тому числі мер Ірпеня там має ділянку, про що свідчить його декларація. Це взагалі не нацпарк. Нацпарк – це десь там далі. Межа в натуру не визнесена на кадастровій карті їхні ділянки, а не національний парк. В свою чергу у Міністерстві екології та природних ресурсів всі звинувачення відкидають, кажуть, питання тримають на контролі, а окреслення межі парку йде так довго, бо це традиційно не швидкий процес. Встановлення меж передбачає певні юридичні процедури, які пов'язані з розробкою проекту і внесенням це в кадастр. В цьому році ми продовжили фінансувати цю роботу і з інформації від директора національного парку до кінця 2018 року в нього буде затверджений і погоджений план організації цієї території.